Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Юди. Юда, слуга Ісуса Христа, брат Якова, покликаний любим у Бозі Отці, а Ісусом Христом збереженим і вибраним, хай милосердя і мир і любов вам помножаться. Любі, я пильно стараюся писати вам про наше спільне спасіння і вважаю необхідним написати вам, щоб вас заохотити боротися за віру, передану раз назавжди святим. Бо до вас просмикнулися деякі люди, які здавна були призначені на засуд, безбожні, які в ласку нашого Бога обертають на розпусту і відрікаються від нашого єдиного владики і Господа Ісуса Христа. Я хочу пригадати вам, хоч ви знаєте те все, що Господь, визволивши людей з єгипетського краю, згодом віддав на погибель тих, які не вірували. І ангелів, які не зберегли своєї гідності, а полишили своє житло, зберіг у вічних кайданах, під темрявою, на суд Великого Дня. Так само Содома і Гомора з сусідніми містами, які таким самим способом розпусничали і пішли за іншим тілом, лежать як приклад, скарані вічним вогнем. Отак і ці також у маячинні бруднять тіло, відкидають Божу владу і зневажають величчя. І тоді, як сам архангел Михаїл, змагаючись із дияволом і сперечаючись із ним про тіло Мойсея, не наважився винести зневажливого осуду, але сказав: «Нехай тебе Господь судить», то ці зневажають те, чого не знають. А що немов та нерозумна звірина з природи знають, тим себе осквернюють. Цей тиждень зближає нас до початку Великого посту Чотиридесятниці. І цей час є особливий, тому що роздумуватимемо про таїнство хрещення, про наше вщеплення Воскреслого Христа, бути з Воскреслим Христом. Або, як каже сьогодні апостол Юда у своєму посланні, на початку будемо згадувати і роздумувати про той день, коли ми прийняли благодать, коли ми стали Христовими, коли відповіли нашим життям так і пішли за ним. Для апостола Юди і для спільноти, якій він пише цього свого листа, є єдиним бажанням запросити, залишатися вірним отриманому дарові. Але також, сприйнявши отриманий дар свободи волі, не втратити його у сваволі. Тому в цих порівняннях згадую своїм слухачам, юдеям, які прийшли, стались християнами, речі, які добре пам'ятали. Пам'ятали про всіх вибраних, яких Господь випровадив з єгипетської неволі, але також про те, через те, що нарікали, використовували цей дар невластиво, неправильно, Господь не дозволив їм увійти в обіцяну землю. І подібні інші випадки, про які згадує Содом і Гомора, ангели, які мали велику гідність, але не були вірними своєму покликанню, втратили отриманий дар. Тому запрошенням апостола Якова є не втратити цього вибраного Божого дару.
Господи Ісусе, дай нам, вдивляючись у Твоє розп'яття, у Твій засуд, Твої страждання, смерть, Твоє погребення, пам'ятати, якою великою ціною Ти нас відкупив і як намагаєшся переконати у Твоїй любові. Допоможи нам, згадуючи Твоє воскресіння і йдучи за Тобою воскреслим, не боятися боротися із гріхом, із слабкостями та із темрявою світу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.